єдина собака, вона не ніколи в своєму житті не бачила такої кількості людей. Так вона ж на це пустить, бачите? Ясно. Видно, голодна. А як же ні, ну там, там же є, хто обслужує, то вони ж попали. Да. Хто обслужує, це тут цікаво. Нема, хто тут обслужує, всі ушли. То ви бачите, хто обслужує. Все, я вже відповідаю, зараз там може пішов, говорить, я їх додаю всі. Вона вже писала. Подивіться, підшала в гості. Головне, щоб ви ті не зробили. Я хочу сказати, ну, пожалуйста. Мені цікава історія цієї собаки. Мені цікаво. Хочу посмотрити.